Морські піхотинці, які дислокуються поблизу Маріуполя, тренувалися вести вогонь з мінометів. Одне із основних завдань чорних беретів – запобігти висадженню десанту, вторгненню кораблів та інших плавзасобів у морських районах Донецької області. Тож під час навчання бійці вражали умовні цілі противника, а командири взводів і батарей вдосконалювали навички управління підрозділами. Проводимо тут навчальні стрільби з метою захистити нашу державу. Майже всі ми тут мобілізовані з різних куточків України. Всі прагнемо миру для своєї держави, але в разі потреби готові захистити її. Швидко і точно виконувати поставлені завдання допомагають сучасні способи наведення і обчислення координат для стрільби. Втім, досягти високих результатів можливо не лише завдяки техніці, а й злагодженості військового колективу. 4, 5. Колектив зараз дуже дружний, всі майже один за одного. Це як одна велика родина. Разом спимо, разом їмо, разом готові захищати країну. Професіоналізм морських піхотинців на високому рівні, тож вони і надалі виконуватимуть завдання із захисту морського узбережжя України. Мар'яна Маркевич, Віталій Саранцев. Час.